тебе ще навіть рис не стоїть, Даня. Ну, так, а у кого стоїть? За спиною щось таке там шерудіть, наярює. Та тобі, для досить? Чого тобі скільки цибулі? Господи, це... що ти? Я дивлюся, вона ото кружить, Наталка переді мною, поза мною, ото кружить і вправо, і вліво, і туди, і сюди. Я собі думаю, слухай, ну що ти кружиш? В мене є дружина, двоє дітей, ну нема сенсу біля мене кружити. Він геть не отстрелює, що робити. Ну, рис треба приготувати, ну, ще якось на різото, ну да, ну, так. Помий його і кидай. І так невзначай, так. Данило, а ти рис помив? Промию я той рис, ну, як я для плову роблю, да? Рис миють. Ага, да, все, можна мінятись. Вперед. Міняємось. Та сама помилка, яка була в перших рядах. Зараза! У мене якийсь такий азарт включився. Ти забирай своє, щоб давай, я стала. Давай. А що, ну хай доска залишається. Забирай свої всі заготовки. Зараза така мала. І тут я бачу, як Ванька дістає виделочкою з свого сотейника от шляпу. Це, коротше, роздутий наглухо, значить, кальмар отакий. І в нього дирка оця, знаєш, я ну, коротше, його роздула. Ваня бланшує кальмар. Він... Я не бланшую кальмар. А що ти з ним це зробив? Я буду зараз обжарювати креветку. А оце що ти зробив? Це я його просто відварив. Тому що він хотів зняти шкірку. Він не знав, що шкірка знімається з сирого кальмара. Ну, я ж не буду йому підказувати. Так що стоїть довго, знаєш, мовчить, і він, мабуть, був в шокі, тому що кальмар був реально такий. Я прийму вашу помилку. Змінюйтесь. Туди його! І я збріваю Ваню. Я була щаслива, така, що просто треш. Поїхали. Арборіо. Я такий. Та-та-та, якщо я не встигну. Так, а годинничок-то тікає, а хвилинки-то спливають. Потім підійшов до Анастасії, і я бачу креветочки. Вони зачищені, нема панцирів, але гімно з креветок ніхто не діставав. Я десь біля поруч не ходив, хвилинку, дві, три. Бачу, на сковорідці лежать. Я зараз, Володимир! Так, що там? Де що? Шлуночок в креветочках. Можна, да, вперед, замінюйтесь. Зі шматьйом на вихід. Треба прискорюватись, треба все робити швидко.